56 років тому молодий французький лікар Ален Бомбар перетнув Атлантику на надувному човні. Без запасів води та їжі він вийшов із порту на Гран-Канарії і через 65 діб дістався острова Барбадос. Цього року французький пенсіонер Жан-Жак Савен вирішив повторити його подвиг. Щоправда, Атлантику він перетинатиме не на кораблі, а у дерев'яній бочці. Всередині є ліжко, кухня і стіл для роботи з навігаційними картами. А ще сонячні батареї та ілюмінатор у підлозі, щоб Жан-Жак міг спостерігати за рибами. Двигун, весла та вітрило лишилося за бортом. Саморобне судно пливе за течією зі швидкістю 2-3 кілометри на годину. Відпливши від Канарських островів, мандрівник планує в березні дістатися Антильських островів. Ось що буває, якщо читати багато пригодницьких книжок.